Учора біля теплорозподільчого пункту, просто біля житлового будинку в Саксаганському районі, невідомі розбили скляну ємність зі ртуттю. Мешканці викликали рятувальників, ті зібрали небезпечну речовину. Прибувши на місце, рятувальники оцінили обстановку та за допомогою медичної груші зібрали розлиту речовину, схожу на ртуть, в скляну ємність з содовим розчином, яку в подальшому передали працівникам Саксаганського відділення поліції.